OMTV.UA про головне. Бросають великі сили враг. Українські десантники змусили російських ВДВшників накивати п'ятами на Курщині. Дуже приємно, да. З Америки, да? Ні, не з Америки. А з якої? З Житомира. Житомир. Боже, Житомира! Російські війська в Курській області кинули на штурм позицій Збройних сил України підрозділ ВДВ з 14 одиницями військової техніки. Серед неї було 2 танки та 11 бойових машин десанту. Утім, ця спроба прорвати оборонні позиції наших бійців виявилась провальною. У важкому бою, який тривав кілька годин, українські десантники довели, що краще розуміються на військовій справі, опанувавши науку перемагати на відмінно. У підсумку, на полі бою залишились 5 ворожих БМДшок, танк і БТР, а також кілька десятків 200-х росіян. Також було уражено зосередження противника, що розміщувалося в житловому будинку. Решта вцілілих російських ВДВшників накивали п'ятами. Проводячи моніторинг інформаційного простору, ми зустріли повідомлення в російських пабліках про те, що нібито козачі локні українські військові безчинствують. Знущаються над населенням, розстрілюють, знущаються над дітьми, діти поранені. Ми вирушаємо перевірити цей факт. Вас заганяли в дома? Ні. Ні, так заганяли. Просили не виходити. Не виходити. Ну. Перестрілка буває, просили не виходити. Так було діло. Дітей ранені були? Я нікого не бачила раніше. Да тут дітей-то всього. Я не знаю, про кого це річ іде. Ну, не було такого. Так, здесь не видно було. Здесь не видно. Я не могу сказати, що було. Может, у кого-то когда-то ранені були до этого? Может, во время того, как они переезжали, может, их дорогу заработали? Нет, так говорят, что нет. Говорят, что в селе находятся дети, которые ранены. Нет, нет. Ну, нету воды, да, света у нас нету, газа нету, и связи у нас никакой нету. Над нами, вот вы меня сейчас снимаете, да? Да. Я говорю, без всякой, вот у меня племянник мой, моя вот свекровь стоит, никто, пришли. Нам и консервы, да, и консервы, и вот такое первая необходимость нам оказали. Никто над нами не издевались, и никто абсолютно. Тетя Люд, тут вот пришло, что над нами издеваются, над нами мы сидим без воды, без газа. Вот. Никто не издевался. И нас еще кормят, соседи спрашивают. Не сидите голодным, вы спрашиваете голодным, и мы не сидим. Издевание, я не знаю. Это просто абсурд. Никто нас не обижал. Первые дни была перестрелка. Возможно, и были ранитые, возможно, были убитые. Но это была перестрелка, это война. Над нами никто не издевается. Мы проверили российские побрехеньки, и сталося так, как мы и гадали. Жоден из закидов российской армии не подтвержден. Очікуємо на рішення партнерів дати дозвіл Україні бити західною зброєю далекобійною по російській території. Про це і не тільки ми будемо говорити далі в цій частині нашого ефіру. Долучаємо нашого першого гостя. Це Володимир Горбач, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго дня. Отже, очевидно, що ми наближаємося до рішення про цей дозвіл на застосування західної далекобійної зброї ракет. Ще поки не зрозуміло, чи це будуть Storm Shadow британські, чи Атакам, це все-таки американські, бо там дані західних ЗМІ різняться з цього приводу. А що, які зараз у партнерів залишилися острахи, чому ми не можемо застосовувати цю зброю по російській території? Чим вони це аргументують? Ну, аргументують вголос, так? Тим, що ну, начебто, якась може бути непотрібна ескалація, яку важко контролювати. Конфлікт може вийти за межі України, це дослівні майже цитати, хоча він вже на території Росії. І так далі. Але ну, це аргументація. А мотивація – це страх. Да? Вони просто бояться це робити. І страх цей має походження, російське походження. Да? Це росіяни їх так залякують. Вчора, до речі, російський диктатор Путін чергову спробу залякати здійснив, давши там якесь таке інтерв'ю, де зазначив, що дозвіл Україні бити західною зброєю по
в глибину території Росії, це буде означати для них, там для НАТО, ну, вступ на НАТО, ну, відкриту участь у війні. І ну, якраз це висловлювання було вчора зроблене, тому що росіяни прекрасно усвідомлюють, що Сполучені Штати знаходяться, ну, так би мовити, на межі ухвалення даного рішення. І питання, як вони на це зреагують. Вчорашня реакція Білого Дому була не дуже обладійлива для нас. І можливо, може навіть можна було припустити, що ну дещо знову Путін їх налякав, вони знову, так би мовити, задумались над цим. Хоча офіційні ну, такі слова, і от під час візиту держсекретаря Ентоні Блінкена до Києва, він говорив про те, що Заходу і Сполученим Штатам не треба боятися. От не треба керуватися цим страхом. Але як воно буде далі, ми побачимо. Але якщо знову будуть керуватися страхом, то ну, будуть виглядати дуже, дуже і дуже зко. Я маю на увазі західні лідери, ну, перш за все, це президент Джозеф Байден, за яким остаточне рішення зараз ухвалюється. Але я все-таки продовжую бути оптимістом і думаю чи прогнозую, що позитивне рішення щодо цього буде ухвалено або під час зустрічі між президентами України і Сполучених Штатів, яка може відбутися десь в проміжку між 24-26 вереснем, десь на полях Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку, де швидше за все одночасно будуть присутні обидва президенти, і там ну, можна буде організувати їхню зустріч і поговорити про багато інших речей, але і про цю так само. Щодо зброї, що це за зброя може бути? Ну, ми так розігріваємо там. Це питання очікування у нас, як правило, завищені з'являються після цього. Але це далекобійна зброя, ну вона так для нас далекобійна, бо вона може бити трошки далі, ніж наша. От. Але по суті це мала дальність. Це ракети малої дальності, це тактичні ракети і Storm Shadow, і Атакамс, особливо Атакамс 300 Storm Shadow, там до 500 приблизно. І тут питання в тому, в кількості. Да? Кількість, а я от, власне, хотіла запитати, як вони можуть обмеження поставити, бо окей, нам дали дозвіл на використання цих далекобійних ракет, але ракет при цьому дали, там, умовно, 10 штук, і це ж ніяк не вплине. Ну, от обмеження можуть бути як якісні, так і кількісні. І найвужче місце зараз тепер буде, ну, якщо буде це рішення, це кількісні, бо кількісні обмеження. Бо ті атакамси, які нам передали, починаючи з кінця весни, ми за рахунком могли вже використати, ну хай не всі, але якусь значну частину. Тобто під це рішення про дозвіл бити, нам потрібні нові поставки будуть. І це додаткове питання, бо політично можуть оголосити, що так ми дозволяємо, але фізично не передати необхідної кількості. Тим більше, що ракети Storm Shadow чи Scalp французькі, їх ще менше насправді вироблено, ніж атакамсів. З ними ще буде складніше ну, наростити якусь велику значиму кількість. Ну, таку, щоб могла внести якийсь перелом у ведення бойових дій. Такої кількості, на жаль, не буде, на мою думку. Але як один з інструментів у поєднанні з іншими, це, звичайно, принесе нам велику користь, бо ми зможемо або відсунути далі, або знищувати ті російські літаки, які принаймні скидають ці тренувані авіабомби на прикордонні міста чи позиції українських збройних сил. Тому за це, звичайно, потрібно боротися, але не лише за сам дозвіл, але ще і за додатковий обсяг цих постачань. І от ці всі висказування, во-первых, о том, что американцы запрещают бить ракетами на всю дистанцию полета, да, в глубину России, и вот эти все дебаты вокруг этого, это все шоу. Вот, то есть придет время, и они начнут бить, когда им будет выгодно и удобно.